Так, ну давайте розповім. Ну, задача комівояжера, ви її повинні знати. Тому дуже коротко. Так, в нас є повний граф n вершинах. Мі-мі-мі-мі-мі. Цей граф може бути орієнтований чи не орієнтований. От, він зважений. І задача знайти на ньому гамільтонів цикл найменшої ваги. Ну, власне, в оригінальному формулюванні це, значить, граф, що поєднує дорогами міста. От, за кожну дорогу ви витрачаєте певні кошти, ну, наприклад, на бензин. От, і ваша задача – об'їхати усі міста, побувавши в кожному місці рівно один раз і витративши на це найменшу кількість коштів. От, знову первинний аналіз повинен вам казати, що ця задача складна, тому що якщо просто перебирати усі можливі гамільтонові цикли, ну, їх усього, значить, скільки виходить. Ну, це просто всі вершини. Значить, оскільки граф повний, то там все пов'язано між собою, так? Тобто можна з будь-якого міста доїхати до будь-якого іншого. Ну, то буде n факторіал способів впорядкувати вершини. Але оскільки це цикл, і він може змінювати стартову вершину циклічним словом, значить, у нас буде n-1 факторіал циклів у орієнтованому графі і n-1 факторіал навпіл циклів у неорієнтованому. Навпіл, тому що ви можете їхати як зліва направо, так і справа наліво. Так? Тобто в неорієнтованому графі можете їхати і туди, і туди. От. Значить, тобто перебирати не варіант. Тоді пропонується такий алгоритм, який зветься алгоритмом найближчого сусіда. Значить, ну, як він будується? Значить, починаєте з довільної вершини, ну, а може з вершини, яка вам дається на вхід. Так, значить. От, значить, на кожному кроці серед вершин, в яких ви ще не були, обираєте ту, до якої їхати найменше. Тобто там ребро найменшої ваги, і їдете туди. Спирається вершина найближче до поточної. Стає поточно, так. От. Ну, тобто це дуже простий, дуже примітивний алгоритм. Насправді він відповідає якомусь нашому інтуїтивному уявленню про те, що б ви робили, якби ви розв'язували задачі комівояжера. Тобто, наприклад, якщо у вас є якийсь там простенький граф на чотирьох вершинах, так. Ну і там, відповідно, дороги. І на ньому розставлені якісь там ваги, там 1, 2, 3, 2, 4,
3. От. То що буде робити алгоритм найближчого сусіда? Ну, наприклад, починаєте ви з вершини А. Значить, з вершини А виходять три дороги, ваги 1, ваги 2 і ваги 4. Ага, значить, їдемо у місто Б, тому що тут вага найменше. Значить, з міста Б тепер дві дороги, ваги 2, ваги 3. Ну, відповідно, їдемо по вазі 2. От. З це можна потрапити тепер лише у Д, тому що Д єдине місце, яке залишилось не пройденим. Так, їдемо сюди. От. Ну і бачите, тепер з Д ми змушені їхати ось цією дорогою, тому що нам треба повернутися в А. От. І обирати ми вже тут майже нічого не можемо. Ну і відповідно маємо Гамільтонів цикл Б, С, Д, який має вагу 1, 2, 3, так, і повертаємося, 4. Це випадковість. Тобто я ваги достатньо від балди розставляв. Як ви почнете з іншої вершини, то може бути якийсь інший відповідь. Наприклад, я не знаю, ну, якщо, скажімо, почнемо з вершини Д. Так, бачите, тут є дві дороги ваги 3 і одна дорога ваги 4. Можете обирати з дорог ваги 3 будь-яку. Так, ну давайте Б оберемо, чому би і на Б. Так, поїдемо сюди. От, з Б тепер дві дороги ваги 1, ваги 2. Ну, воно поїде в А. От. З А тепер можна тільки в С. І з С повертаємо сюди. Так, і маємо шлях Д, Б, А, С. І знову Д. Значить, відповідно, вага буде 3, 1, 2, 3. Ну, і бачите, це вже буде цикл трохи менший довжина. Так? От. Ну, це приклад показує, що алгоритм найближчого сусіда насправді не розв'язує задачу пошуку Гамільтонового циклу саме найменшої ваги. От. Далі в лекції про наближення алгоритму ми побачимо, що він розв'язує за виконання деяких умов. Так, то це коли ваш граф ну, є так званим евклідовим, тобто там виконуються нерівності трикутника. Що завжди сума ваг двох ребер більша за вагу якогось третього, ну, який, власне, з'єднує трикутник. От, то для евклідових графів алгоритм найближчого сусіда є наближеним. Він розв'язує задачу з певною похибкою, цю похибку можна оцінити. Ну, і, відповідно, далі нею користуватись, тому що ну, він простий, бачите, він лінійний, фактично. Обирає кожного разу от, там, одне ребро з тих, що є. От. І не повертається фактично, не змінює вибір. Да, ну ви ж розумієте, да? Це жадібний алгоритм. Тому що на кожному кроці ви робите локально оптимальний вибір. Ви обираєте те ребро, яке є найменше. Тільки тут проблема в тому, що локально оптимальні вибори не перетворюються на глобальний оптимум. Тому що тут нема оптимальної структури під задачу. От. Так от, виявляється, що якщо у вас граф ну, власне, не задовольняє умови евклідовості, то алгоритм найближчого сусіда, він починає лажати. Причому лажати суттєво. От. І давайте спробую тут вписати цей приклад. Не так давно його опублікували, може років з 10 тому. Значить... Значить, дивіться, який там хитрий граф вийшов. Значить, ми в якості множини вершин ну, розглядаємо числа від 1 до n. Значить, для прикладу це важливо, бо він показує, що для будь-якої кількості вершин можна такий граф побудувати. Значить, ми для двох послідовних вершин встановлюємо вагу, яка дорівнює і помножити на n. Тобто вона буде потрохи збільшуватись кожного разу.
Для ребер, а, ну так, да, граф орієнтований. Забув про це сказати. Так, значить, для ребер, які повертаються з вершини і в одиничку, встановлюється вага n квадрат мінус 1. Для усіх і, які строго менше за n. Так, і, ну тут, до речі, також. І строго менше за n, бо інакше і плюс 1 це буде n плюс 1, який нам не потрібен. От, для ребра, яке повертається з вершини n у одиничку, ми встановлюємо n в кубі. От. Ну і нарешті для усіх інших ребер. Що ж ви мені пишете? У мене пара йде. Значить, там таке хитре. Це ж божечки. Я казав, що телегу треба закривати під час проведення пар. Так. Ось так. Значить, це усі інші ребра, так? От, ну, значить, давайте у мене тут приклад є для чотирьох. Тобто, якщо ви берете граф на чотири вершини, значить, ну, відповідно, буде ось так, ось так, ось так. Потім воно все повертається, повертається. Повертається, повертається, повертається так, повертається, вибачте, художник із вас Адольф так собі, да? Так, так, і якийсь ще ребро забув. З останньої в другу ще не було. Да, ну і з першої, мабуть, ще кудись забув. Мабуть, ось. А, я зрозумів. От тут насправді я можу отак намалювати, і ось тут можу ще ось так намалювати. Ну, тобто там ребра, які будуть однакової ваги, можна їх об'єднати. Так, значить, дивимося, що в нас виходить. Тут вершина номер 1, тут вершина номер 2, тут вершина номер 3, вершина номер 4. Значить, послідовні ребра будуть мати яку вагу? Значить, тут, так, ваги будемо так розписувати, тут буде вага 4, тут буде вага 8, тут буде вага 12. Значить, це, от, власне, ці ребра, які йдуть навпростець. Далі, ребра, які повертаються, значить, з двійки в одиницю, вага 15. З трійки в одиницю. Так, стопе. Отут я вас обманюю. Там же ж, отут якраз різні ребра були. Це вже. Так, оце я повертаю його сюди. І тут буде вага 15. А тут буде ще ребро з одиниці. У трійку. Так, значить, ось на цьому ребрі буде 15, а на ребрі з 4 в одиницю буде 4 в кубі 64. От. Так, ну і тепер, ну це, власне, ми перші три категорії ребер розписали, тепер всі інші ребра, значить, там, ну, от, наприклад, ребро 3,2, обираємо мінімум це 2, так, 2 множимо на 4, це 8, і плюс 1, це буде 9, наприклад, так. Тут 4, 3, значить, мінімум 3, множимо на 4, 12, плюс 1, тут буде 13. От, між 2 і 4, ну, знову обираємо двійку, і плюс 1, це буде 9, так. І між 1 і, ну, з одиниці в трійку, значить, обираємо одиницю, множимо на 4, плюс 1, тут буде ребро ваги 5.
Просто от про це ребро я себе в конспекті забув, відповідно, я його не намалював. От. Так. Ну, здається, нічого не забув, здається, все намалювали. А із одиниці в четвірку прямо є? Має бути? А, о, да. Також треба. Ти правий. Ось таке ще. Ну, в нього також вага буде 5. І тоді, здається, що нема симетричного із четвірки в двійку. А, ні, є. Є, так, так, бачу. Є, оце є. Ну, з одиниці можемо піти в двійку, в четвірку. З двійки в одиницю, в трійку, в четвірку. З трійки в одиницю, в двійку, в четвірку. І з четвірки в одиницю, в двійку, в трійку. Так, все. Намалювали все, що треба. От. Значить, ну і тепер дивіться, якщо алгоритм найближчого сусіда починає стартувати з одиниці. Де там якийсь колір, щоб я їм красиво малював. Тобто ви починаєте з одиниці. Ну що ви бачите? У вас є ребро ваги 4, ребро ваги 5 і ребро ваги 5. Каже алгоритм найближчого сусіда. З одиниці треба піти у двійку, тому що там ребро ваги 4. Прийшли у двійку. Значить, з двійки що? Ну, в одиницю ми не повертаємось, так? Значить, можна піти або в трійку, або в четвірку. Але в трійку вага 8, а в четвірку вага 9. Ага, йдемо в трійку. Бо тут вага 8. З трійки, відповідно, можна піти лише в 4, тому що вага 12, так? Так, зараз дошку посуну. Значить, повертаємо, ну, напевно, йдемо в четвірку, тому що тут вага 12, а з четвірки треба повернутися в одиницю, і тут вага 64. Пам-пам-пам-пам. От. Ну, власне, цей граф побудовано таким чином, щоб підштовхувати от, з вершини 1 комівояжера у вершину 4. Так, він буде на кожному кроці будувати собі ну, найближче ребро, так, і прийде в четвірку, з якою ребро повертальне має взагалі найбільшу вагу на цьому графі. От. Ну і, власне, далі можна довести, що одержаний маршрут, який для нашого прикладу має вагу яку? 4 плюс 12 – 16, 16 плюс 64 – 74 – 88, так? Так от, серед усіх гамільтонових циклів на цьому графі, це гамільтонів цикл найбільшої ваги. Просто. От, тобто алгоритм найближчого сусіда побудував не просто поганий розв'язок, а найгірший розв'язок серед усіх. От. Ну от, так би, доведення в мене є, але не зовсім хочу на нього час витрачати. От. Ну, там в чому ідея, що якщо б існував якийсь інший гамільтонів цикл з більшою вагою, то він, по-перше, повинен обов'язково включати ось це ребро 64, тому що сума ваг всіх інших ребер, вона менша за n в кубі. От. Відповідно, якщо ви хочете, ну, значить, тут в загальному випадку буде яка вага? Ви фактично проходите всі послідовні вершини і потім повертаєтесь. У вас буде загальна вага. В загальному випадку це буде сума, так, по і від 1 до n-1. Це вага ось таких ребер. Тобто буде і на n. І плюс ще n в кубі окремо. Так. От. Значить, далі ви дивите, що ви, якщо ви припускаєте, що існує гамільтонів цикл більшої ваги, то він обов'язково повинен включати ось це ребро з n в одиничку, бо інакше ви не зможете зробити більше, у вас не вистачить ваг на інших ребрах. От. А далі, відповідно, кажете, що він тоді повинен... там якось красиво. Ой.
Ну, коротше, ви десь повинні замінити прямі ребра оці на зворотні, які в мене тут рожевим позначені. Ось. А відповідно, це призведе до того, що вам десь, от, скажімо, замість ребра 2-3, треба буде використати там ребро 2-4, наприклад. От. І от щось там піде не так. Що ж там піде не так? Ага, все, згадав, що там піде не так. Там в якийсь момент часу, умовно кажучи, замість ребра 12, яке пряме, треба буде йти ребром 9. Бо якщо ви стрійки йдете не... Ну, тобто, десь на цьому ланцюгу, з одинички в четвірку, тут-то усі ребра прямі, а в іншому Гамільтонову циклі вони повинні бути, ну, якісь інакші. Тобто, скажімо, з одиниці пригаєте в трійку, потім повертаєтесь в двійку, потім знову йдете вперед. От. Якщо чесно обчислити, як воно буде будуватись в цьому випадку. От. То саме те, що вам знадобиться спочатку стрибнути вперед, потім повернутися, потім знов стрибнути вперед, каже вам, що вам прийдеться замінити ось там ребро ваги 12 на ребро ваги 9, скажімо. От. І ця різниця не покривається тим, що у вас оте ребро 5 і ребро 9 мають вагу на плюс 1 більше, ніж 4,8. От. Ну, знов таки, воно тут все розписується, я не хочу, бо зараз ще й в формулах нахомотаю, але ідея саме в тому, що, ну, ще раз, ось це ребро повинно бути обов'язково, відповідно, буде ланцюг від одиниці до четвірки Гамільтонів, він не повинен співпадати з прямим ланцюгом 1, 2, 3, 4, от, значить, там будуть ребра, ну, повертальні, так би мовити. Ось. І, відповідно, в якійсь вершині ви замість того, щоб іти вперед, ви повернетесь назад, відповідно, підете по ребру меншої ваги. От. І ця різниця буде більшою, ну, тобто заміна 12 на 9 зменшить вагу маршруту більше, ніж оці плюс 1, які додаються на нових прямих ребрах. От. Ну, от, власне, це доводить, що ось такий ланцюг, ну, на цю, на такий цикл на цьому графі, він має найбільшу вагу загалом. Ось, якось так. Ну, власне, от, мабуть, з алгоритмом найближчого сусіда все. Ну, алгоритм ще раз запам'ятайте, тому що до нього ми ще повернемось трохи далі. От. Так, питайте, якщо є що питати. О, це єдиний алгоритм для конвейжерів? О, ні, ні, звісно, що ні. Алгоритмів багато, усі погані. Тобто... А в середньому як це працює? Ну, тобто, ясно, що ми можемо підібрати такий найгірший граф, але, типу, ну, якщо там... В середньому я зараз тобі не скажу, мабуть, тому що там ще з випадковими графами є проблеми. Конструкції загально прийнятої під назвою випадковий граф не існує, вони суттєво залежать від того, як їх породжувати. Ага. От. Але, ну, знов таки, от якщо граф виходить євклідовим, а це насправді достатньо популярна форма графів для задачі комівояжера, от, то там є алгоритми, ну, наприклад, алгоритм найближчого сусіда починає працювати, ну, наближено відносно добре. От я зараз подивлюсь. Да, там щось на кшталт. Він помилиться в логарифмічну кількість разів. Тобто він знайде цикл, вага якого відрізняється в логарифм n разів від найменше. От. Але є алгоритми, які побудовані на алгоритмах прима, скажімо. Ну, тобто там, де спочатку будується кістякове дерево мінімальної ваги,
А потім фактично гамільтонів цикл обходиться деревом. От. Так, такий алгоритм помиляється лише в два рази. Ну, що краще, ніж алгоритм найближчого сусіда, коли у вас вершин більше 4. От. Є інші способи якось побудувати, але ну, я вважаю це в якомусь сенсі вершиною цього курсу. За спойлер, вважаєте? От. У нас в загальному випадку не існує навіть гарного, якісного, найбільшого наближеного алгоритму. Бо якщо існує алгоритм, який зможе розв'язувати задачі комівояжера наближено заданою степінню наближеності, так? Тобто він знаходить гамільтонові цикли, які там в К разів більше за вагою за оптимальні, то цей алгоритм можна перетворити на задачу просто пошуку гамільтонового циклу у графі, яка є НП-повна. Ну, відповідно, ну, тобто він перетвориться на ефективний розв'язок НП-повної задачі. І П стане співпадати з НП одразу. От. Оскільки ми віримо, що П і НП різні, от, то відповідно ні. Там, як і взагалі в НП-задачах, от я не знаю, вважаєш, Андрій Вячеславович, повинен мучити рефератами. От. Лише збирається почути. Ага, ну добре, я йому нагадаю. Ні, він пам'ятає, він досі. Да, ну, тобто, щоб ви покопали взагалі, що відбувається у розв'язанні НП-повних задач, тобто там зазвичай ну, є якби теоретичний напрям, да, це от пошук алгоритму, який розв'язує будь-яку реалізацію НП-повної задачі. От. Ну, це знов таки для теоретиків, от. Але на практиці ну, є часткові випадки. Так. Тобто, у вас можуть бути обмеження на параметри. І за цих обмежень можуть знаходитися ефективні алгоритми. Вони загалом не ефективні, але, зокрема, для цього частного випадку ефективні часткового. Так. От, у вас можуть бути обмеження на там структуру якусь. Тобто, це може бути там недовільний граф, довільно зважений граф, як в нашому випадку, а там є певні обмеження на ваги. От. Чи то там є певні обмеження на структуру, тобто там часть ребер має вагу плюс нескінченність, яка каже, що цього ребра не існує фактично. От. Він з повного перетворюється на неповний з якимись нюансами. Так? От. Є там, ну, тобто, можливі всілякі часткові випадки, які виникають на практиці, от, і для яких можуть існувати ефективні алгоритми. Суттєво більш ефективні за алгоритми загального штибу. От. Ну, і це все досліджується доволі бурхливо, я б сказав. От. Ну, звісно, що ми хочемо знайти якогось простенький алгоритм, ну, не буває. Знов таки, алгоритми, які використовують ресурси іншого типу, ну, в першу чергу, пам'ять. Так. От. Там знов таки якісь евристичні оцінки можна зробити. Ну, скажімо, що пам'яті використовується не дуже багато. Так, і тоді це дозволить там ефективно якось побудувати процес обчислення. От. Ну, а так, да, наука на місці не стоїть. Так. Спитайте ще. Там от що для жадних алгоритмів он работает, если мы ищем в графе пути минимального веса. Но не работает, если ищем максимального. А це знов таки через оптимальну підструктуру. Вот, да. Мне... А есть же задачи, в которых это наоборот. То есть для максимального, для пути максимальной длины работает, для минимальной нет. То есть, ну, там должна же быть какая-то симметричность, по идее. Там є методи перетворень. Я просто зараз без підготовки тобі не скажу. Ну, там банально поміняти знак у всіх ваг, да, і тоді максимум перетворюється на мінімум. От. Але, скажімо так, не можна з Дейкстрою робити, тому що він вимагає, щоб ці ребра були додатні ваги. Так? От. Є методи... Це Шлезінгер розповідає, так звана перегонка потенціалів, коли
ну, ти робиш таке перетворення, да, щоб забути з максимумів мінімуми, але потім там треба от ваги от переганяти там з вхідного ребра на вихідні, от, там розпрошувати їх певним чином, так щоб, умовно кажучи, ваги певних ланцюгів зберігались в сукупності, але ваги при цьому окремих ребер змінювались, да, якесь становилось менше, якесь більше. От. І от в задачах розпізнавання образів такі методи вони використовуються. Там навіть я б сказав, непогано використовуються. От. Але ну, систематично тобі ще зараз розповісти я не зможу, мабуть. Це дійсно треба підготовку якусь зробити. То достатньо нормально. Да. Ну, ну, асиметрія це да, вона завжди викликає певні питання, чому мінімум знаходиться, а максимум не знаходиться. Ось. І іноді, ну от для алгоритмів, скажімо, Крускала і Прима, там такі перетворення можна лобові робити. Да? Тобто там дійсно замінюєш знаки усіх ребер, і в тебе мінімум перетворюється на максимум, тому що для цих алгоритмів немає обмежень на те, якими повинні бути ваги ребер. От. Вони тобі знайдуть те, що потрібно. А для алгоритмів типу Дейкстри, там, да, там так не можна. Там, відповідно, потрібні більш складні перетворення графу, щоб звести випадок максимальних ваг до мінімальних. От. І при цьому я ще й не певен, що воно буде працювати, що там не якісь інші алгоритми використовуються. Тому що зараз так от дивлюсь, і думаю, що там може і не так буде все. Ну, перегонка потенціалів працює, але знов-таки якось працює. От запам'ятайте ці слова, погугліть, якщо що. Да. Так. Чи у вас є питання? Так, ну добре, я тоді запис вимикаю. А тільки по лабораторні можна окремо буде вас запитати, якщо ви перепідключите? От зараз запис вимкну і запитаєш.